У тілі, де все має свою ціну, я був жебраком. Чому ти читаєш вірші? Там кожне слово має значення. Ти ще ні з ким не цілувався? Так? Новий оригінальний серіал від HBO. Я познайомилася з новим командиром і її дружиною. Я буду вірною найбільшому скарбу нашої нації – свободі. І захищатиму її. Офіційний відбір Каннського кінофестивалю. Твоя мама – легенда. Мамі на нас начхати. Нестерпно. Одночасно бути йому і матір'ю, і батьком. Від Луки Гуаданьїно. Як давно ви дружите? Вони наші сусіди. Я була ввічливою. Вони вважають нас дивними. Тебе це хвилює? Славетного режисера фільму «Назви мене своїм ім'ям». Ти поводишся зі мною як з ідіотом, який нічого не знає. Але ти лиш мале дівче. Хочеш бути солдатом? Можливо. Твій батько знає, що ти хочеш стати чоловіком-солдатом. Вони зверхньо на нас дивляться. Я не дозволю тебе зневажати. Не це я собі уявляв. Отакої. Я не живу не в твоїй уяві. Мій батько був мусульманином, так? Мамо, скільки всього ти ігноруватимеш за життя? Ми мріємо про мир. Кожен з нас. Я досі не знаю, ненавиджу тебе чи ні. Що відбувається? Ти віддалилася? Може і так. Я змінилася. Час змінювати світ. Ти і я. Зараз тут. І самих себе. Я подобаюся тобі такою? Хлопцем. Ну, не знаю. Ти все ще ти? Ми ті, хто ми є. Незабаром від групи «Водне рило».